У Херсонському фаховому спортивному коледжі вирує новорічно-різдвяний настрій. Юні спортсмени – за крок до канікул. В одних тривають підсумкові іспити за змішаною системою навчання, інші, об'єднавшись, продовжують традиції коледжу. Вихованці відділення стрільби кульової, поділившись на дві команди, підготували новорічні стінгазети. Кожна яскрава та емоційна. Відділення кульової стрільби ділиться на винтовку та пістолет. І у нас кожного року проводиться конкурс газет, присвячений Новому року та Святому Миколаю. Я представляю газету свого відділення пістолету. Ми намагаємось таким образом зблизитись. То, ну, кожен повинен представити свою якусь ідею. Ця традиція розпочалась давно, і вже приміщення відділення стрільби кульової прикрашає творчість спортсменів-випускників. У нас тут целая галерея, мы каждый год это проводим, мы уже несколько лет подряд, и дети с удовольствием этим занимаются. Мы объявляем, в какой день мы будем проводить этот конкурс, и они с удовольствием все сами решают, что там нарисовать, как это должно быть. Они, во-первых, проявляют свое творчество, ну и как у всех спортсменов, у них чувство того, что соревнований, потому что там пистолетчики, а тут винтовочники, и между ними вот дух соперничества, кто это сделал. Такі заходи об'єднують і дають можливість розвивати відчуття командної гри, а бути в команді для спортсмена – це важливо. Саме відділення кульової стрільби, вони постійно, кожного року, вже це традиція, упродовж багатьох років, вони до Нового року випускають газети. Я сьогодні відмітив і одну, і іншу, але сказав, що мене не вистачає трішечки в однієї, тому що я би хотів побачити фото всіх дітей, креативні фото, а побажання. І побажання, чого би ви хотіли би побажати один одному у новому 2021 році, тому що побажань не було. Я казав, що мені цього не вистачає. Але художнє оформлення, те, як вони намалювали, ну, я трішечки вражений, тому що я взагалі-то не вмію малювати. Мені все дуже сподобалось. Нині в Херсонському фаховому спортивному коледжі йде підведення підсумків за півріччя і створення планів на 2021 рік.